Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Ульотні вихідні для російських пілотів. За суботу наші військові підбили 3 ворожих винищувачі. Ранок неділі приніс свіжу здобич. Командувач повітряних сил Микола Олещук повідомив, цитата, «У московитів знову потерь нет». Близько 6-ї ранку в повітрі закобзонився ще один Су-34. Де він падав? Падає! Напередодні загарбники втратили 2 Су-34 і 1 Су-35. Збили їх теж на східному напрямку. Щоправда, росіяни визнали втрату лише одного бомбардувальника. Ці літаки скидали бомби, зокрема й на Авдіївський плацдарм. Тим часом у мережі з'явилося відео останніх секунд вічного польоту судна. Його зняли мешканці окупованого села Дякове. Очі случай, гля. Самоліт били, летить, он падає. Ще й на вулицю де-то. Як повідомив чільник Луганської військової адміністрації, пілот російського винищувача 17 лютого скинув кілька керованих авіаційних бомб на позиції українських оборонців. А коли підсмажили вже його, спрямував літак не в поля і ліси, а просто на села з цивільними. Це Антрацитівська громада окупованої Луганщини. Та це за школою, туди де. Ну ми ось бачимо. А ну упала, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе. Росіяни окупували українську Авдіївку, але зазнали шокуючих втрат. Про них розповіло військове командування. Йдеться про майже 50 тисяч ліквідованих росіян лише в Авдіївці, каже командувач ОСУ Таврія Олександр Тарнавський. За 4 місяці оборонної операції росіяни втратили сотні танків, артсистем, бронемашин та 5 літаків. Авдіївка втратила мирне обличчя і перетворилася на руїни. Und das Atmen fällt mir ach so schwer. Weh mir, oh weh. Ці тепер вже архівні кадри показав бойовий медик на позивний «Альпініст». Якою була тактика окупантів? Далі розповідь прикордонника Хаскі, який зі своїм підрозділом боронив місто. Контакт з противником був на надмалих дистанціях. Це 3, 5, 10 метрів. Буквально в одному будинку сидиш ти, а в іншому вже вони. В них тактика бою дуже примітивна. Вони накопичуються в домі, а потім просто виходять і йдуть на штурм. Помирають перед будинком, інші їхні побратими доходять до тіл, бачать тіла, піднімають свої очі, бачать нас, і в їхніх вже обличчях спостерігається цей погляд того, що вони вже розуміють, що вони вже померли і там падають. І це просто безкінечно. Просто безкінечно, постійне, безперервні ці штурми, кожних 20 хвилин вони йдуть і помирають. Там йде війна. Наступають, не дають нам спокою. Але ми їх вбиваємо. Окупанти намагаються прорвати оборону і на іншому напрямку – Запорізькому. За даними Генштабу, рашисти лізуть західніше Вербового та Роботиного. Оперативне командування «Захід» говорить про 3 десятки танків, які росіяни напередодні кинули на прорив. А ще купу живої сили. Тепер від'ємно живої, адже 70 терористів Путіна ліквідовані. Ще 8 десятків скоро спіткає така сама доля. Такі як російські ланцети, але наші віце-прем'єр-міністр та міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, 2 українські аналоги дронів ланцет успішно пройшли випробування і тепер готуються до перевірки у бойових умовах. Федоров каже, для України важливо мати свої дрони, які працюватимуть вдень і зможуть вражати ціль до 40 кілометрів. Було 4 компанії, і ми тестували вироби по
типу «Ланцет», і 2 пройшли успішно. Це дрони камікадзе, які будуть летіти на велику дистанцію, вміють захоплювати ціль, це все бачать і ось так працюють. Так, вважаю, що потрібно там швидше давати можливість контрактів, тобто надавати контракти, і далі вже там компанії будуть розганятися. Але я думаю, що питання там кількох місяців. До 1000 там важко всіма виробниками дійти досить швидко, але там сотні можна виробляти через кілька місяців. Українські далекобійні дрони вже показали свою ефективність далеко в глибині країни-агресорки, але дедалі частіше на території Росії палає і без залучення безпілотників. І за дивним збігом обставин там, де от-от готується вирушити на війну ворожа техніка. Партизанський рух АТЕШ підсмалив ворожу залізницю у Волгограді. Агент діяв на станції Максима Горького. Горіла релейна шафа. Пожежа змінила плани окупантів. Партизани кажуть, цей об'єкт важливий для логістики ворога. Через залізничний вузол йдуть потяги до Криму та Ростова. Свою диверсію у лігві ворога партизани назвали «помстою за Авдіївку». Ганна Рибалка, 5 канал. Після захоплення Авдіївки росіяни мають нові цілі для наступу. Окупанти намагаються штурмувати селище Ласточкіне. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій в етері телемарафону. Фортифікуються наступні рубежі оборони, Збройні сили готові та інші складові сил оборони готові до можливих інших наступальних дій противника, і вони вже, на жаль, відбуваються. Наприклад, за минулу добу було відбито 14 атак російських окупантів біля села Ласточкіне, яке на захід від Авдіївки. І це цифра, яка показує, що ворог активно намагається розвинути наступ, але там закріпилися наші значні сили, і вони вживають всього, що тільки можна, щоб цей наступ ворога не був розвинутий. До лав ліквідованих долучився ще один офіцер окупантів. Йдеться про заступника командувача 18-ї армії РФ полковника Магомедалі Магомеджанова. Про смерть окупанта повідомили в громадській палаті Дагестану, звідки він був родом. Помер він у госпіталі тимчасово окупованого Севастополя. Поранення дістав під час бойових дій. У повідомленні також зазначають, що він брав участь у 4 операціях. Крім того, служив командиром 77-ї окремої бригади в 177-му окремому полку морської піхоти Червонопрапорної Каспійської флотилії. Безпілотник українського виробництва, який залітає далеко у ворожий тил. Він може збирати інформацію, а може й коригувати українську артилерію по важливих цілях супротивника, що вже ефективно робить. Все це про БПЛА «Лелека». Наші колеги з армії ТБ роздивилися дрон і поспілкувалися з операторами цього безпілотника. Отже, як він працює, які цілі вражає, дивіться в матеріалі старшого лейтенанта Артема Голуба. Приїхали на польовий аеродром, якщо можна так його назвати, бо фактично з поля можна запускати ось такі штуки, це Лелека 100. От фактично сьогодні вам розповімо про те, як це працює, навіщо воно потрібно і які плюси цього дрону, чи крила, точніше. Були мавіки, були скиди, були матраси, була розвідка, потім командування, хто в нас там розумний. Да? Приїхали якісь секретні там вдягнені хлопці на великих машинах, кажуть, літають на лелеках. Я такий, а що таке лелека? І мене взяли, кинули до них. Я з ними поїхав, подивився, як хлопці працюють, куди вони залітають. Я думав, що я то класний на 20 кілометрів бачу. А хлопці на задній двір полетіли 40, там все роздивилися, насрали і повернулись. Я такий, мені вже мавіків мало, я хочу теж так робити. І так я познайомився з Лелекою. Мавік дуже гарний дрон, але він цивільний. Відбивав позиції, хлопці відбивали з скидами, мавіками, вводили техніку з ладу, але це не військовий дрон. А це саме от військова розробка, чи так, військовий? Так, він військовий і більш направлений, теж реп на нього впливає, але не так, як на Мавік. Коли на Мавіках працювали, там склад БК знищили.
знищили. Сверкануло так, що просто це вночі було, стало як вдень світло. Відео, артилерист там такий дядько, такий, який там стріляв 50 років, десь в закати, ніколи не бачив. А ми приїхали, такі якісь там хлопці веселі, показуємо, дядько, ось ти вистрілив, ми тебе відкоригували, він там щось підкрутив і пакет града випустив по цьому, і склад взірвався. Ну, дядько подивився такий, ох, це ото я, А він просто стріляв завжди і ніколи не бачив, куди йому вона кажуть, прилітає. вразив ціль, не вразив ціль. А тут я показав дядьку, що його роботу, як воно от на тій стороні. І він був довольний, він перший раз, мабуть, років за 40 побачив, як воно рветься, і одні емоції. Літак у повітрі, він керується повністю з двох комп'ютерів, які ви бачили. Але щоб його посадити, потрібен пульт, та щоб на ньому взлетіти, потрібен теж пульт. Сергій, який займається комп'ютерним керуванням літака у повітрі, він говорить, я вижу, борт твой. Все. С этого момента пилот, який стоїть у полі, починає заводити самоліт противовітряну гліссаду та його акуратненько садить по літаковому. Так ми перевіряємо, що мотори будуть. Це наш крутомобіль, наш офіс, з якого ми працюємо. Ми його обладнали повністю під себе. Наші робочі місця, стаціонарний стол, на який можна прямо лягти, якщо що. Тут в наші броніки, наші каски, якщо тут можна автомати повісити. Залазь з нами. Це було враження FPV-дроном. Це Урал грузовий, який забирав в даний момент пушку з вогневої позиції. Ага. Да. Тобто ми помітили, ми дали стрім, і тут максимально швидко підключилися рибати з рубаку та уражили ціль. Ось побували в центрі керування лелекою, ось так він виглядає, поспілкувалися з хлопцями, побачили лелеку, і от зараз погода трохи стає ясніше, виходить потроху сонце, я сподіваюся, і хлопці сподіваються, що сьогодні вони знов попрацюють і знайдуть якусь ворожу ціль. Данія передасть Україні всю свою артилерію. Про це заявила прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен. Глава уряду закликала інші європейські держави також передати Києву своє озброєння. За її словами, європейські лідери посилаються на проблеми з виробництвом зброї, але Україна потребує боєприпасів та артилерії вже зараз. На складах є зброя, яку не використовують, і її треба передати Україні. Фредеріксен закликала партнерів не зважати на затримку допомоги зі США. Далі цитата. «Байдуже, до чого прийдуть у США, але ми, європейці, маємо захистити себе. Це війна на європейському континенті». Кінець цитати. Напередодні Метте Фредеріксен заявила, що Данія готова підписати з Україною договір про безпекову співпрацю.